Василь Миколаєвич Пантелюк народився 18 лютого 1960 року в селі Устеріки Івано-Франківської області. В 7 років пішов до школи. У 15 поступив до Івано-Франківського медичного училища. Займався боксом. 2 роки в армії служив фельдшером. Наступні 14 працював фельдшером у реанімаціях області. 1985 року одружився, має 2 синів. В 1990 році поступив до Івано-Франківського духовного теологічного інституту. З 1993 року служить священником. З 2003 року директор благодійного фонду «Карітас Донецьк». Має вищі церковні нагороди. Вітаю глядачів 9-го телеканалу. В ефірі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні мій гість – пан Василь Пантелюк. Вас правильно назвати паном? Чи краще назвати отець? Я би сказав, що, думаю, скоріше отець Василь Пантелюк. Отець? Без пана. Ага. А якщо пан отець? Це так кажуть чи ні? Ну, в народі так можуть казати. Наприклад, якщо кір чи єпіскоп, то з грецької означає пана. Угу. Той, який слідкує за церквами всіма, парафіями. Угу. То так звучить воно в літургійних текстах. А в нас просто священник, отець. Отець. Да. Тобто пан – це більш світське звертання, а отець – це вже по чину так положимо. Тобто отець Василь Пантелюк. Ви звикли до того, що ви отець всім? Як швидко ви звикли? Як Бог кличе, це бути духовним отцем. Ну, є ще там слово, і тут звучить тут і батюшкою. Для людей. Це ті, які відзиваються на всі потреби народу. Але основне є для священника – це проповідуй і учи. І це спасіння людських душ. Угу. Хоча священник у нас має різні функції. Тут на Сході, в Дніпрі, і будівничий, і гуманітарна різна функція, і уділення святих тайн. Так само праця з дітьми в колоніях, в тюрмах, так само є направлення насоперед, перше це є проповідання Божого Слова, бо від цього залежить і спасіння людини. Тепер варто сказати, таку хто Бог ви. Таку місію заложив Бог апостолам. Каже, проповідуйте, вчіть, але так само і лікуйте, і оздоровляйте народ мій, ганяйте бісів. Це все Бог заклав в церкву. Угу. Ну, до бісів ще повернемось. Тепер скажемо, хто ви. Отже, ви директор благодійного фонду «Карітас Донецьк» у Дніпрі, правильно? Так, так. Це одна в мене посада. Це просто. Тепер я складну скажу. Спробую. Ви мене поправите, якщо щось не так буде. Ви канцлер Донецького екзерхату Української греко-католицької церкви. Так, правильно? Так. Це складно. Але якщо сказати, ну, звичайними словами, як людям пояснити, хто ви? Бо канцлер у нас тільки з Меркель асоціюється. Ну, будемо говорити, це кожний єпіскоп, у нас є єпіскоп Степан Меньок, має певну так канцелярію, куди поступають різні документи і звідки виходять ці документи, де є архів. Ну, можна сказати, що всіма цими проблемами і канцлер займається. Почтою, архівами і так само складати різні декрети, ті, які владика або єпіскоп рахує за потрібно видати. Так, тому ви канцлер. Так. Екзерхату Донецького. Ну, так, що туди входить? Донецький екзерхат входить 4 області Східної України. Це є Донецька, Луганська, Дніпропетровська і Запорізька. Це досить велика територія. Але як бачимо, що дві області горять, іде війна, а у двох областях мир. Тобто, фактично, ви маєте перебувати в Донецьку зараз, якби не було війни, так? Якщо ви будемо голова говорити, що, Донецького. Да, осідок, це який був постановленням святішим отцем Івана Павла ІІ ще. І цей осідок знаходиться у Донецьку, як наша екзарха Степана, владики Степана Меньок. А
Але так само у нього був, щоб у нас був і теж належало місто Харків того часу, то був і в Харкові осідок. Але потім іде певні структури церковні, іде розділення певних територій. Ну, будемо говорити, церква має певний свій розвиток, незалежно від світу, але якби церква – це є певна структура, будемо говорити, Бога на землі тут. Тобто, якби не було війни, ви все одно були б тут у Дніпрі, чи ви б мали перебувати у Донецьку? Ми часто бували на всіх територіях, хоча ми, якби осідок церкви, яка благословила, знаходиться в Донецьку, але ми їздили по всіх областях, бо дивились, як розвивається церква. Ну, тобто ви не прив'язані до свого фотелю, до свого стола, до офісу? Так, так, так. Ми багато їздили, організовували церкви у різних містах Східної України, так що мені приходилось організовувати, бо церква дала таку певну направлення, місію у таких містах, як Донецьк, Константинівка, Покровськ, Горлівка, Харциск, Березина, Красний, Луч, інші, Новодонецьку, я організовував там церкви. З якої ви родини походите? Скажу так, що, ви знаєте, думаю, що родина була побожна, якась закладена була. Дідом мій був церковний брат у церкві, і хоча це було Радянський Союз, певні переслідування у вірі, церква була закрита в тому селі Устеріки, де я народився, де Черемош протікає, чорний і білий. Але будемо говорити, що ікони завжди були, молитва, слухали божественну літургію з Ватикана, передавали, діду завжди слухав кожну неділю. І це, знаєте, як малій дитині, воно запам'ятовувалось. Ми готувалися до певних свят, так само, Різдво, Пасха і все інше. І мене теж водили в церкву так за руку, знаєте, я кілька кілометрів, ми там до 5 кілометрів йшов пішки малою дитиною. І батьки там, дідо, він, знаєте, в церквах, коли були закриті, вони такі цінні речі розібрали до себе додому, щось зберегти. Угу. Я ще навіть знайшов ризи свяченичі, знаєте. Вдома? Так, да, вдома. Сховані були вони, бо тоді час був такий переслідувань. І якось бачите, воно так, що я став священником, держав тут ті ризи, знаєте, у своїх руках. Угу. А хто ще батьки? Хто мама, тато? Ну, батьки були, батько був головою, то головою сільської ради, то секретарем, був комуніст. А мати була бухгалтером великого лісництва. Тобто, звичайна радянська родина, в принципі. Радянська родина, так, ну, можна сказати, що віта, бо та інтелігенція на селі. Чи були діти, крім вас? Так, да, були діти, крім мене, ще в мене є дві сестри. Одна живе у Чернівцях, а друга там, де я народився, село Устеріки Верховинського району. Угу. Це яка область зараз? Це Івано-Франківська область. Угу. Дитинство щасливе було? Так, рахую, що щасливе. Ну, але, знаєте, всі хлопці такі, вони є. Я хлопці, так, що багато ми і рибу ловили, і купались в річці, і за грибами ходили. Ну, так, рахую, футбол грали, що батьки, я так завжди добре відзиваюсь від своїх батьків, знаєте, бо каже, що серце є, як Тарас Григорович Шевченко говорив, що серце, яке наповнене добром в дитинстві, воно ніколи не охолоне. Ви так, перший священник в родині? Мій дідо хотів, щоб мій батько був священником. Він уже у 5 років знав божественну літургію, був священником. Але він став, так, як я кажу, головою сільської ради, секретарем і музикантом. Великим музикантом він керував троїстими музиками Верховинського району цілого. Озвучували вони різні фільми, «Полонінська весна», різні свята, багато вони їздили в Київ на різні фольклорні такі фестивалі, завжди приїжджали, з першим місцем займали. От це мені в дитинстві так запам'яталося. Він грав на чому? Він грав на багатьох інструментах. На основним був, це була скрипка, баян, цимбал, бубон, ну і інші ж інструменти. Мультиінструменталіст, мабуть. Він був такий самородок природний, він не закінчив ніякі консерваторії, але мав, як кажуть, слух
надзвичайний. Співав також чи ні? І співав деякі пісні, угу. Так. І ніхто не пішов його шляхом музиканта? З мене хотіли зробити музиканта. І цимбал купували мені, і баян, і трубу. Закінчив 3 класи музикальної школи. Заграв я на трубу «Червону руту». І на цьому закінчилося. На екзамені? На цьому закінчилося. Бачите, як виходить? Дід хотів, щоб ваш батько став священником. Так. Ну, він став музикантом, скажімо так, да? Це, мабуть... І в тих державних органах працював. Так, ну це, мабуть, вторинне. Чиновник, да. Душа явно його тяглася до музики, да? Вас хотіли зробити музикантом, так? А ви стали, як дід хотів, про батька, священником. А я через покоління, бачите, да, священником. Дід знав про те, що ви? Він дожив до того моменту? Ні, не знав. Ну, мабуть, а ви вірите в те, що він, що його душа, скажімо так, вона в курсі того, що з вами відбувається? Так, я думаю, що в курсі, і того, що він бажав і молився, то, бачите, в родині так, через покоління я став священником, що ці молитви не пропали його. Але ж навряд чи ви в дитинстві мріяли стати священником? Скажу, що я бо досі думав про Бога, так знаєте, ікони завжди, але якісь так проміжки, як молодої людини, буває. Ото вже починається 16-20 років, бо там іде армія, все інше, і я ніколи би не думав, що я буду священником. В спорті був, в медицині був. І інші такі були направлення. Але Бог деколи, знаєте, дає такі великі знаки, як каже, містичні, і що ти все залишаєш, більше не бачиш ні в цьому цілі життя, і одно тебе направлення служити Богу і людям. Тобто так мало статися? Я думаю, що... Але то Бог кличе, Бог кличе. Я не скажу, що це людина зможе. І коли ти відповідаєш на той поклик Божий, і вже я потім досі в такому зрілому віці, я поступив у Івано-Франківську семінарію і духовно-катехічний інститут. Це скільки вам було років приблизно? Мені було вже 30 років, зріла людина така. А але до так, того? А до того я так вже, взяти 1988 році, вчився співати, богословські книжки читав, знаєте, працював у реанімації, проводив людей в останній путь, молився над ними, свічку запалював. О. Тобто ви вчилися на медика? Я був фельдшером і працював у Івано-Франківській скорій допомозі станції, санітарній авіації, доставляв хворих у різні інститути. І потім вже працював в реанімації анестезистом. Угу. Працював. От мені завжди цікаво було, як така суто матеріалістична наука, як медицина, в принципі, так? Як вона перетинається з божественною. У мене мама лікар. І коли вона іноді говорить про віру, про те, що треба там, що віра також лікує і таке інше. Я кажу, мама, ну ти ж матеріаліст, ти ж закінчила медакадемію. Ти знаєш, де у людини що розташоване, да? Як його лікувати, як впливати на судини, як впливати на те. Невже ти віриш на те, що ти там помолишся або там будеш якось цілеспрямовано думати, да, в тому напрямку, викликати щось таке добре? Невже та судина вилікується? Невже та пухлина розсмокчеться? Як це перетинається? Оце духовне і матеріальне. Да, я скажу, що я вже з тих висоти вже прожитих 5 років, бо я займався довгий час, більше 22 років екзорцизмом, і бачив такі речі різні надприродні, які були зв'язані. За той час я прийняв до 40 тисяч людей, більше навіть, з усієї України, і молився в різних містах України. Над хворими, так само в Італії, Іспанії мене запрошували. І трудно людині, знаєте, світській, яка цього ще не бачила. Через то в нас є певний досвід, і з чим ми зустрічалися, знаєте, що ми пережили самі. Коли людина могла нагло оздоровити від певної хвороби. Чи то духовна, чи то психічна хвороба, чи то... фізична хвороба. І за цей час, за ці роки, я дуже таких багато випадків бачив, коли Бог допомагає в таких різних хворобах, бо він сказав, дав ту місію теж і церкві, і священникам,
оздоровляйте, він не сказав лікуйте, але оздоровляйте хворих, виганяйте бісів. І оця дія, як каже, дія Святого Духа на людину, і тими святими тайнами, яких Бог дав, ісповіді, єлопомазання, святе причастя і так далі, вона допомагає людині стати здоровою. І то було надзвичайно різних випадків таких, особливо, коли при одержимій люди є дияволом, на народі називають порчі, злази, все інше, це те, що людина, коли співпрацює із дияволом, магією, і робить певне зло людині. То мені багато приходилось тими речами займати в своєму духовному такому житті. Тобто ви визнаєте і медицину в традиційному сенсі, і духовне зцілення? Так, ми коли бачимо, що є певна людина проблема, якась психічне захворювання, то ми направляємо на консультацію. Хоча наш Господь є лікарем душі тіл наших, деякі апостоли були лікарями, як Лука був лікаром. Пантелеймон святий, знаєте, який Бог дав і дари, кроме того, кроме лікарської справи, і дав дари лікування. Святий Миколай Чудотворець мав особливі теж дари лікування такі. І через то ми, коли бачимо, що є проблема певна, яка не зв'язана з певними, і людина потребує допомоги лікарської, ми допомагаємо людині тим і направляємо її до лікаря. Тобто одне іншому не заважає? Не заважає, але Бог дав нам розум, щоб ми правильно завжди діяли, а основне є не пошкодити хворому, а тільки допомогти йому. Отже, в 30 років ви поступили куди, нагадаєте? Я поступив у семінарію, і воно паралельно якби вже духовно-катехічний філософський інститут такий. Це був різкий перелам в вашому житті, чи це... Досить різкий, скажу так. Різкий, так? Так, так, це, так, знаєте, як гром з неба. Тобто не було, тобто та підготовка, скажімо так, вашої душі в дитинстві, вона зробила свою справу, так. Це був ґрунт, на який все лягло, так? Так, так. Але все одно ви вели світське життя, ви були активним громадянином, скажімо так, да? Так. Фельдшером. Фельдшером, як всіх, як молода людина, повнокровно жив, мав спортсменом сім'ю. Спортсменом і таке. Сім'ю, спортсменом. Я виступав за збірну Івано-Франківської області по боксу. Виступав 8 років. І воно такі всі речі були несумістимі. Але так, що я дуже якби різко все залишив і пішов тоді служіння Господу Богу. Був в таких досить строгих постах. Я то порядка 14 років постійно у молитві і постах був. Для чого це треба було? Ну, це особливо те, що пише Свята Біблія, що ті сили, духи лукаві, вони можна тільки їх, щоб допомогти людям, це допомагає піст і молитва. Тобто тепер уже Бог закінчився для вас назавжди, так? То да? Закінчилося з молодості все. Все повністю переосмислення всього життя. А бокс – це богоугодний спорт? Вони ж б'ють одне одного. Ну, скажу так, що якийсь характер, культура така, знаєте, здоровий образ життя, воно закладає в людину і бачення якесь доброго такого, знаєте. Так, що нас виховували, що ніколи не скривдити когось або інше. Досить була така, і в той час тренери дуже, дуже хороші були, які оті цінності людські, як кажуть, щоб алкоголь не вживати, інші, куриво, все здорове образ життя. І, як кажуть, завжди служити добру. То було закладено так. Ну, тобто, якщо ви не використовувати свої знання, уміння на агресію, на якусь руйнацію, то так, то так можна. Що на рингу воно було так, що ми дякували за той забій, обнімали, і, як кажуть, і це був такий поєдинок, як би можна сказати. Так. Я не уявляю вас на рингу, чесно, не знаю, як це могло бути, але це було минуле ваше життя. Це було таке моє було життя, я і воно вже позаді все. Ви канцлер Донецького екзархату, я вже вивчила це, і ви ж директор благодійного фонду «Карітас». Директор, ну, це така світська посада, скажімо так. Ну, принаймні, звучить вона по-світському. Чому? Я чула про те, що всі директори відділень «Карітасу» священники. Це принцип такий, так?
Це є, я не скажу, що це стопроцентний принцип, може деколи бути світська людина, духовна, будемо говорити, по певним якостям благословляє владика, бо це є благодійні структури Української греко-католицької церкви. Зараз у нас на цих територіях 11 центрів, 2 центри у нас у Дніпрі, це одні з найбільших на Україні. І за цей період, за цей час, будемо говорити, коли йдуть воєнні дії вже на Сході, ми прийняли десь до 40 тисяч людей більше тут, у нашому центрі. Він фінансується від уряду Німеччини. І так само, може, ви чули, проєкти «Папа для України». Франциско, Папа Римський, який зібрав певні кошти у Європі і передав для України, для потребуючих людей, особливо вимушено переселених осіб, які... А як ви потрапили до Карітасу? Ви ж чимось займалися до того ще? Я Карітас, можна сказати, організовував з благословення владики. Це спочатку було у Донецьку, 2004 рік. Це був один з найбільших таких фондів. Ми перші місця займали у Донецьку і на городі. І ми працювали десь у 7 різних напрямках, які були зв'язані із ВІЧ-інфекцією, домашня опіка. Ми мали трапезну, де давали благодійні обіди для потребуючих. Так само я служив у всіх тюрмах, колоніях міста Донецька, враховуючи і пожиттєвих, які знаходились там. Я служив 16 років у тих різних закладах таких. І крім того, благодійний фонд наш, Caritas, він спрацював різними так само і в тому часі і насоперед з Німеччиною. Бо Caritas означає милосердя. І початок дав, початок якби істок у Німеччині, це фонд організувався в 1897 році в Фрайбурзі одним священником. І він зараз є на всіх континентах, і так само в основних, він є міжнародний благодійний фонд, і так само в основних містах України. Думаю, що цей фонд один з найбільших. Думаю, що більший за фонд Рената Ахметова на Україні по тих допомогах, які надає зараз Caritas України і наші всі центри. У буферній зоні ми надали допомогу наші центри, які знаходяться Краматорськ, Маріуполь, Запоріжжя, Caritas, Мелітополь, Кривий Ріг, Креміна, Сєвєродонецьк, Волноваха, Лисичанськ. Десь порядка 200 тисяч ми надали допомог потребуючим людям, які знаходяться в буферній зоні. Це всі відділення так працюють, чи це ви звідси, з Дніпра? Всі відділення. Приблизно у нас в день тут є багатофункціональний наш центр. Він єдиний такий на Україні, який нам допомогла закупити Німеччина, німецький уряд. І можете собі уявити, кожного дня у нас працює 100 соціальних працівників, які надають допомогу як і потребуючим людям у місті, і так само вимушених переселених особам. Всі категорії, які охвачує фонд, це і інваліди, пенсіонери, багатодітні сім'ї, вимушені переселені люди, які є. І ці допомоги надаються кожного дня. Ну, виходить, що так, що Caritas від початку був організований як фонд допомоги людям у біді, скажімо так, у скруті. І зараз в Україні, ну, назвемо їх так, категорії, я не дуже люблю це слово, але, ну, назвемо їх, категорії людей, які потребують допомоги, вони змінилися, так? Раніше це були там, ну, багатодітні сім'ї або родини, які втратили там годувальника, так, наприклад, з якихось вдови, там причин, вдови, так, і таке інше. Тепер це дуже великий пласт. Матері, одиночки. Переселенців, зокрема, так, або постраждалих, поранених в так, які зоні, інваліди, людей, які постраждали, живуть так, в сірій зоні і таке інше. Скажіть, соціально цей склад змінився, ментально цей склад змінився ваших підопічних? Це, ну, це більш складні, скажімо, психологічно люди. Зараз церква виступає і повинна виступати, знаєте, як миротворець.
ми багато молимось до Господа Бога, щоб війна остановилась на сході, в Донбасі. Але ми розуміємо, що Бог не зійде на лінію розмежування, знаєте, не стане. Але він діє через певних людей, духовних людей, добрих людей, які хочуть добра для України. І ми молимося його докільки до всемогучої Божої руки, щоб він допоміг нам, Господь Бог. Але так само ми повинні бути як миротворцями для всіх у цій сфері примирення. Думаю, зараз це одна з таких направлень, що зараз нам потрібно. Але це непростий буде процес, він повинен бути через розкаяння і так само навернення. Це одні з таких Божих чеснот, які ми маємо пережити, знаєте. Всі, напевно, це маємо пережити. Бо якщо ми візьмемо, то і там громадяни України, бо мають всі паспорта ще України. Ну, можливо, та пропаганда задіяла, певно, і заблудшими українцями. І ми мусимо якраз, знаєте, отут, особливо ті Божі чесноти, які в нас повинні проявитися, це прощення. Прощення один до одного, знаєте. І думаю, через такі якісь етапи ми маємо пройти. Непрості етапи. Ви стаєте свідком таких історій, коли людина міняє свої погляди? Це, мабуть, непросто. Думаю, що зараз, як поступають мені з Донецька, дзвінки, то вже, будемо говорити, всі хочуть мира. І вже навіть не знають, за що там воюють, будемо говорити. За що воюють, будемо говорити. Бо якщо б всі так пошукати, напевно, всі коріння мають або матір, або батька українця. Знаєте? І це такі больові процеси, зараз які проходять у нас. І велике пережиття, і великі втрати, які маємо, особливо у людях, у здоров'ях, втрату інвалідів, як кажуть. Я вже про майно не говорю. Воно можна нажити, це якісь матеріальні середники, але це саме таке больове. Я думаю, у цьому процесі церква має особливо зайняти ту ношу миротворця такого. Хто працює зараз у фонді Caritas? Тому що я знаю, що ви допомагаєте все одно і тим людям, яким допомагали раніше, і до війни, і тепер ще більше людей прийшло до вас, тобто ваше коло розширилося, потребуючих більше набагато стає. Значить, мабуть, у вас ще, соцпрацівників більше. Ми ще питаємо, знаєте, як що держава говорить, що статистику, що більше 65% це є бідні люди у нас. Що наскільки через упадок економіки, всі ті проблеми, які ми є, знаємо їх, і люди це важко фінансово все переживають. І матеріально, будемо говорити, і духовно, то все непрості процеси, бо Бог каже перший раз накормити народ, щоб він не був голодний. Він тоді буде і слово то Боже так сприймати добре. Ну, як то кажуть, буттєю приділяється знання. Так, да? Так, але, як кажуть, людина так, що ми мусимо служити Богу, і в які б часи вони не були, знаєте, і вірити в Бога, чи то є добробо, чи то є, особливо, коли така скрута, ми все одно мусимо Богу молитись, щоб нас Бог благословив на краще, і щоб ми це пережили. Ну, в основі цього є віра і надія. Ми надіємося, що так воно буде, що Україна буде розквітлою державою, що ми це все спільно переживемо. Mm-hmm. І це де-то буде в небуттю потім, знаєте, згадувати, з покоління поміняється. І це буде як якийсь поганий сон такий, будемо говорити, все, що ми пережили з вами. Mm-hmm. Але воно в пам'яті ясно, що залишиться, бо є великі втрати в людях. Mm-hmm. Отже, хто працює? Це соцпрацівники, психологи, хто ці люди? Ну, у нас до 100 соціальних працівників. Це входять соціальні працівники, психологи, так само є і шофера, є хазяйственні різні служби, лікарі, ну і так само і духовні люди, будемо говорити, які знаходяться у нас, щоб людину збагатити з усіх сторін. У нас є бізнес-центр, де ми людям видаємо певні гранти. Так само, коли ми
людина з одної професії міняє на іншу, щоб певно вижити економічно. Бо і таких багато людей, які є переучоба, певно, таке направлення в нас. Так само ми допомагаємо людині знайти роботу і знайти себе насамперед. Комунікаційні такі різні, коли бізнес комунікують, будемо говорити, ті зв'язки, які втратили. Приблизно в день ми кормимо благодійними обідами до 200 людей. І так само 200 у нас є приблизно різних лежачих інвалідів, де опікуються до 20 соціальних працівників і медсестер. Знаєте, був такий один прикрий випадок, хотів сказати, бо ми ці даємо благодійні обіди для людей. Ну і ми один раз перечислили кошти на Южмаш наш, знаєте, якісь певні структури господарські там. І ви знаєте, ні грошей, ні благодійних обідів нема. Я думаю, як так можна вже благодійний обід забрати у людини, у того інваліда. Але такі, бачите, що якась корупція, якась така незрозуміла, знаєте, навіть вже з того бідного забирають одного обід той благодійний. Ми зустрілися, один раз таке було прикрий випадок, а так всі люди стараються допомагати один одному. Ну, ви якось розв'язали цю проблему? Я думаю, що я постараюсь розв'язати, ще раз до них зверну, що це вже, знаєте, якась, є що-то постійнє таке у людини, що коли людина йде пообідати, а її, якою ця людиною треба бути, щоб цей обід у людини забрати, знаєте, того інваліда, того, який не захищений нічим. Це, ну, може, так, якесь непорозуміння там вийшло, то все можливо, треба розв'язати. Так, все можливо, але ми зверталися кілька разів, і воно... Немає відповіді. Немає відповіді, так. То, але ми думаємо, що вирішимо різні проблеми, ми далі працюємо, ми дуже допомагаємо різним школам. Ну, вони ж тепер грішники, на вашу думку, ви за них моліться, може якось це допоможе? Ну, будем, чи з такими грішниками ваші? Будемо збуджувати, як каже, розум до справедливості молитвою. Ми допомагаємо, наприклад, там є коледж такий в ракетному цьому закладі, то ми допомагаємо різними такими технікою, комп'ютерами, фототехнікою різною, і так само різним школам. Фонд де-то приблизно до 50 різних організацій, які ми допомагаємо. Це реабілітаційні центри, які тут є в місті, теж ми направляємо різні допомоги. Великі молодці. А скажіть, люди через вас, люди, які хочуть там поволонтерити, наприклад, або у них є кошти, або є речі, вони можуть якось допомагати обрати вас своїм таким провідником до інших людей? У нас є спеціальна база волонтерів, є людина, яка відповідає, бо є різні спеціалісти, це області, наприклад, юрист, чи якісь треба грузи розгрузити, інше. І ми в певний момент людину можемо запросити, щоб вона прийшла до нас на годину-дві волонтерем, наприклад. А так у нас більш системно це соціальні працівники, які штатні, які прийшли багато семінарів, конференцій, як в Німеччині, так і в Україні, які є фахові працівники і надають ту фахову таку допомогу. Але є в нас ці структури теж волонтерів. Бо волонтері, знаєте, зіграли велику роль, особливо в перший час, знаєте, але зараз теж ми бачимо, що виснажились, як ресурси інші, і ми як взяли тепер ту таку певну ношу і певну ношу, бо все ми покрити не можемо, на свої плечі вже професіонали, які займаються цією працею, так можна сказати. Ну от, наприклад, все одно є там людина, яка нас почує і думає, о, у мене є там теплі речі, наприклад, вона може принести до Карітусу? Вона може принести. Чи хай вона йде в Червоний Хрест? У нас є на ярмарки спеціальні, які ми робимо. О, можна. Так, ці ярмарки волонтери якраз у нас соціальні працівники організовують, виставляються різні речі. Той, хто може, приносить, а кому потрібно, той приходить. І це величезні такі ярмарки на нашій території. Такий Харитас. Обмін відбувається. Обмін такий проходить, так. Особливо зараз перед зимою. Чудово. І люди відгукуються на Відгукуються, як і ті, так і ті, які
потребують. А яка схема, скажімо так, як отримати допомогу? Що треба зробити людині, яка, наприклад, ну, щойно перебралася сюди, там, з сірої зони чи зони бойових дій? Вже таких менше, я розумію, але так, все менше, одно ще буває. Зараз більше люди потребують квартир, більше потребують праці такої, вже вони мають вже свої певні погляди, мають бачення, мають місце, де вони би хотіли працювати. Молоді дуже багато залишається, молодих сімей, вони вже хочуть бути в Дніпрі. Чи в Дніпропетровській області. Тобто вони вже потребують такої суттєвої допомоги. Так, сталі, вони вже як є, вливаються в громаду Дніпра. Але якщо ж така людина знаходиться, що їй треба робити? Їй треба прийти до Карітасу, так? Ну, будемо говорити такі базові документи, бо ми, які ведемо статистику, певні оформляються карти, які заповняються. Треба мати паспорт, ідентифікаційний код, так само треба мати справку переселенця. Ну і так само склад сім'ї. Дітей багато переїхало за цей час? Ну, досі є дітей, так. І у нас теж є дитячий простір, де реабілітація психологічна така різна цих дітей. В нашому центрі де-то порядку до 60 дітей знаходиться, які займаються наші психологи. Так само є дитячий простір, різні гуртки, наприклад. Це гуртки багетна майстерня, гончарна майстерня, шиття і покрою. Є в нас такі ще направлення, як комп'ютерний дизайн. Є унікальна теж техніка, де можуть вони робити кліпи різні, дрони є, де вивчають. Так само дві футбольні команди. Боже, повне задоволення. Сама вокальна інструментальна студія є. Так що ми даємо великі концерти, даємо у Дніпрі у різні свята. Вже хочеться до вас зайти. Стільки всього цікавого. Ми вас чекаємо і покажемо наш центр для вас. Так само у нас є і храм на території, який присвячений Миколаю Чудотворцю. І ми молимо, щоб він нам допомагав у тих допомогах для людей, знаєте. Бо церква так, воно вечором прийшло, ранком роздали. А ранком прийшло, вечором ми роздали для людей. Це греко-католицька церква? Так. І зараз у нас особливіші такі програми, допомогу парафіям соціальні, ми щоб робили велику соціальну роботу для церкви і для громад місцевих, допомагали в різних напрямках. Чудово. А скажіть, наскільки легко люди приймають допомогу? Все одно людина в скруті, але вона має певне виховання, певні там погляди, да? Багато хто ніяковіє, соромиться, бо йому доводиться, ну, звертатися по допомогу. Не всі люди це вміють робити. Як от ви спостерігаєте за цим? Наскільки це легко приймати? Ну, скажу, що більше людей знають через різні середники, що ми допомагаємо, приходять. Але є і така категорія людей, які рахують, що стидно їм або інші речі. Ми стараємося якось людину розположити до такого, ми для того, щоб людині допомогти. Насамперед. А коли вона стане на ноги, вона буде іншим допомагати. І в нас є такі теж багато прикладів, які відкривають свій певний бізнес, беруть на роботу вимушених переселених осіб. Ми навіть допомагаємо деколи у зарплатах, щоб так само роблять благодійну роботу, там фотоательє і інші заклади, які можуть безплатно зробити фотографії для когось. І так що воно, добро, знаєте, повинно умножатись уже іншими руками. Тобто, що порадити людям, які соромляться до вас прийти, але потребують? Я скажу, який аргумент можна їм видати? Ну, коли людина голодна, не є стидно попросити, знаєте. І зараз, коли людина залишається без будь-яких середників, то є програми, які державні, так само і таких громадських і благодійних організацій, де в той момент людині допоможуть. Так що гріхом є красти, а просити, і кажуть, це ми для того є, щоб наші руки наповнені і з цих рук роздавати людям. Але ж у нас греко-католицька парафія невелика, не така, як на батьківщині вашій, так? Тут
панівною можна вважати інші релігійні течії. Чи росте парафія останнім часом? Чи є, наприклад, колишні атеїсти, які приходять до вас вже як до духовного отця і шукають саме духовних відповідей якихось? Бачимо, бо ми, як і так само благодійний фонд Харитас, дає і духовну опору. Багато людей внаслідок цих бойових дій, які теж були греко-католиками, вони покинули свої місця, і ми зараз їх збираємо. Знаєте, тут, щоб надати їм то і духовну допомогу так само, бо вони потребують Бога. І ми збудували вже храми. Тут у Дніпрі храм Миколая Чудотворця. Він вже закінчений, до речі? Так, закінчений, все до богослужіння. І зараз ми так само держимо землю, за, як каже, за сприянням нашого голови міста, Філатова Бориса Альбертовича, міської сесії, депутатів. І будемо будувати великий комплекс Святої Софії, бо Свята Софія є тільки в Константинополі, Римі, в Києві, і четвертю ми будуємо у Дніпрі. Бо громада Дніпра, знаєте, багато заслужила перед Україною, зберегла мир для України. І ми цю четвертю Софію хочемо збудувати тут. Мені вже іноді здається, що ці слова про громаду Дніпра, знаєте, вони якісь такі... Ну, затерті. От ви згодні з тим, що громада Дніпра багато зробила для миру в Україні? Я думаю, що найбільше зробила. То це не просто слова такі красиві, так? Це не просто слова, знаєте, бо це треба пережити все і бачити. І через то, думаю, що місто Дніпро, знаєте, як колись при Радянському Союзі, коли міста, герої. Я думаю, що це місто надзвичайних людей. Знаєте, і вони зіграли велику роль історії України. Ми ще будемо багато цього вивчати, бо зараз як з духовної сторони, так і воно стає таким центром, економічним центром, політичним центром. І воно заслуговує багато, щоб про нього говорили в цілому світі. Ви бували і в зоні АТО, наскільки я розумію, да, бували в сірій зоні. Ну, ми в всіх зонах були. У всіх зонах ви були, все бачили, і впродовж цих 4 років. Да, наскільки, на ваш погляд, сьогодні відчувається різниця між от початком війни і зараз? Люди втомилися більше, чи люди розчарувалися, чи от, як ви бачите ситуацію? Змучились. Скажу, всі люди змучились і хочу, щоб цьому настало кінець. Але думаю, що багато залежати буде вже не тільки від нас. В нас є велика частина, але зараз думаю, що більше залежить від президента Росії Путіна досі, якщо він це розумів, що він, знаєте, як колись князі, які воювали проти свого народу, і називали їх окаянних, знаєте, проти своїх братів і сестер, щоб не закінчилось таким, знаєте, якимось, що мусить теж сприяти миру на Україні. Ні словами, ні гарматами, там, знаєте, якимись, і градами сюди, але ділом, дійсно, що він відноситься до слов'янських народів. А як же ж його настановити на розум? Це ж не просто. Ну, що то були, вони якісь фактори збудили, так? Які пройшли були перший час, але треба від того вже відмовитись, знаєте, від тих факторів, як кажуть, які пройшли, але думати про будуще наших народів, співжиття, і ми всі станемо перед Богом. І будемо кожен відповідати за свої дії. Ми знаємо, що кожна влада є від Бога, але вона не має йти в розріз із Божими законами. Не убий. Можливо, колись він нас почує слова, знаєте, бо український народ є миролюбовий. І скажу так, що він не воює в інших державах ніяких. Він любить свою землю і мирно живе. У середку Карітас саме в Дніпрі. Йому скільки років вже? Тут ми вже 3 роки знаходимося у Дніпрі. Нашому фонду
вже більше 14 років. Угу. Донецькому, тобто? Так, Донецькому фонду. Угу. І ви 3 роки на виїзді, скажімо так, працюєте? 3 роки на виїзді, так. Угу. Коли закінчиться війна, а ми всі хочемо, щоб це було якнайшвидше, Карітас у Дніпрі залишиться? Так. Чи так. переїде до Донецька? Ні, воно тут залишиться, тут наші люди працюють, як із Дніпра, які теж багато вчаться, благодійності, і всі ці структури будуть працювати для громади Дніпра. Тобто робота буде скрізь? Так, так. Оце один з найбільших центрів, який буде тут в Дніпрі. Угу. Так. Чим ви найбільше пишаєтесь у вашій роботі? Я розумію, що ви отець, священник, що пишатися – це гординя, і решта – це не до вас трошки, але все-таки ж в душі є же якась щось таке, що найбільш радує вас? Ну, перше, мене радувало, бо ми приїхали сюди з ними рюкзаками за підтримку громади Дніпра, знаєте, і так само наших державних діячів і всіх інших. Ми розуміємо, які процеси надзвичайні проходять. І ми створили один з найбільших центрів на Україні допомоги людям. Це нас теж радує, завдяки теж нашим друзям та німецькому уряду, так само інших країн, Австрії, Польщі, Чехії, які тут нам допомагали. Тобто вас радує, що від рюкзаків до великого центру доросли. Так, і тепер збудували ми другий храм Святого Миколая Чудотворця. Знаєте, це тут важливо. Духовна допомога і тут матеріальна. Людина може одержати. І ще я так радувався, коли ми відкрили воскресну школу, де я буду вчити всі вікові групи спеціалістами нашими, починаючи від 5 років до 80 років, щоб людина пізнавала найвищу науку Божу. А це треба обов'язково бути греко-католиком? Чи можна прийти нехрещеному? Ми вчимо всіх, хто бажає, у нас, ми відкриті. Бо ті програми, які ми вчимо, це є багатоконфесійні для всіх конфесій. Це є основа християнської етики, Бога, які утверджені всіма конфесіями. Цікаві будуть лекції там? Так, наші спеціалісти є, які мають і педагогічну освіту, і закінчили вони в Українському католицькому університеті, так само у Львові. До 4 років вчились, певний курс проходили. І так само є спеціалісти, які вчились у Римі, богослови. І ці будуть знання передавати дітям і нашим людям. До 80 років, а так, може й до 100. Так. Де ця школа існує? Це вона вже відкрилася? Так, вона відкрита при благодійному фонду «Харітас». Всі наші там кабінети і розташування. Де саме? Вулиця Кабардінська, 5, ми знаходимося. Тобто можна туди прийти так, і що, записатися в школу? Записатись можна в школу воскресну. Що б ви ще сказали нашим глядачам від себе? Скажу так, що Бог нас не залишить. Він, як люблячий батько, нас всіх любить і нам допоможе. Так що це вірте і не переживайте. Ми в Божих руках. І Дніпро, і вся Україна. О. І ми в це віримо. Коли з нас митрополит Андрій Шептицький, коли помирав, сказав такі слова, що бачу Україну розквітлу. О, майте в цьому певність. Ми йдемо добрим шляхом, Божим шляхом. Хоча якісь бувають певні такі перешкоди, корупції і всі інші, але думаю, що народ так більше не хоче жити, ми це все переживемо з вами. Ну, на будь-якому шляху бувають ямки, корінці, там якісь каміння таке. Будемо вважати, що всі ці перепони, то ми вже... Ми тоді ще стаємо сильніші, знаєте, як атлет, якому... Щоб він вагу більшого, знаєте, підняв, йому все доставляють, але він стає ще сильніший. Так само ми, чим більше тих перепон різних, це ми станемо сильні такі, сильною нацією, будемо говорити. Дякую вам дуже, ви заражаєте оптимізмом, надихаєте, ви посміхаєтесь, хоч ми говорили про такі болючі речі, але якось у нас це вийшло легко, тому що, мабуть, ви вірите в те, що все найкраще. Я віру в Бога. А він в нас вірить, як ви думаєте? Так, і в нас він вірить. Він так само. Він вірив апостолів, знаєте, він послав апостолів
щоб вони весь світ проповідували. І других варіантів не було у Бога, знаєте, тільки апостоли були. Тобто ми не пропащі. Ми не пропащі, ми діти Божі. Дякую вам дуже, дякую вам дуже. Це був оцей отець Василь Пантелюк. Спочатку складна його посада – канцлер Донецького екзархату Української греко-католицької церкви, а потім вже легка для мене. Він – директор благодійного фонду «Карітас». Людина, яка вірить в Бога і вірить в людей. Дякую вам дуже. Прошу. Дякую вам. До побачення. Слава Ісусу Христу.